Марина Данілюк-Єрмолаєва, політична оглядачка, журналістка. Вона з нами зараз на зв'язку. Мої вітання, Марина. Вітання глядачам 5-го каналу. Отже, щодо внутрішніх історій, то почнемо, напевно, із нашого парламенту, в якому раптом несподівано якісь міграційні процеси почалися настільки активні, що Давид Арахамія, голова фракції президентської, навіть озвучив це в голос і сказав, відпускати депутатів не будуть, нехай досиджують до кінця каденції. Декларації відкрили? От, власне, спочатку цього тижня доступ до них надала НАЗК, і депутати якось потягнулися з-під куполу. До речі, лише невелика частина задекларувалася. Що, можна сказати, що мандат вже не рентабельний? Ну, найперше, цікаво було погортати, хто ж відкрив свої декларації. Наприклад, найцікавіших прізвищ ми так і не побачили. Тобто, посадовці вирішили не подавати свої декларації. Мова йде про тих людей, які у нас працюють в Офісі Президента України. Наприклад, я так і не побачила... Ну, почнемо з уряду. Декларація прем'єр-міністра чинного Дениса Шмигаля. Я нагадаю, що його остання декларація була аж 2020 рік. А далі не було першої віце-прем'єрки Юлії Свириденко декларації. Не побачили ми декларацію Ірини Верещук, Михайла Федорова, Ольги Стефанішиної, тих людей, які... Ну, постійно в якихось топах новин. І, безумовно, коли ми говоримо про тих людей, які працюють безпосередньо в Офісі Президента України, то мені б дуже хотілося нарешті побачити декларацію Андрія Єрмака, Володимира Зеленського, Андрія Смірнова. Але таких декларацій не було. Правда, треба відзначити, була декларація, наприклад, Олега Татарова, і можна сказати, що ця людина абсолютно не бідствує, так би мовити. В нього є і будиночки, і хатинки, і 400 тисяч доларів зберігаються готівкою. І от ви правильно сказали, що, очевидно, низка народних депутатів очікувала цієї дати, 10 грудня, коли треба відкривати свої декларації, і вирішила, що якось воно... буде не на часі показувати все те майно, нажите непосильним трудом за останні 4 роки та ще й під час військового стану. І так, от за попередню інформацію, там йшла мова про те, що лише, наприклад, наразі є 28 заяв від фракції «Слуга народу», тих людей, які хочуть покласти мандат і, очевидно, поїхати за кордон уже прямо зараз. Це, до речі, до відповідальності тих людей, які вирішують стати депутатами, і тих виборців, які обирають таких народних депутатів, а потім і урядовців, тому що частина з тих людей, хто не подавав, до речі, декларацію, вони теж були обрані за партійним списком, ну, в першу чергу, «Слуги народу». Тому маємо, насправді, такі сумні підсумки про те, як люди не декларували руками свої кошти, не хочуть їх показувати і вирішують втекти, як щурі, із корабля під назвою «Україна». Ще одна тривожна історія, про яку я хочу розпитати у вас. Поки Європейська Рада дуже непросто, але зрештою таки узгодила позицію щодо старту переговорів про вступ України в ЄС, це новина буквально останні години, вони, узгоджуючи це рішення, оцінювали, зокрема, і виконання Україною рекомендацій від Європейського Союзу. А одну із рекомендацій Єврокомісії якраз тут в Україні і намагаються обійти, причому, судячи з усього, достатньо брутально. Це той самий сумнозвісний законопроєкт про містобудування, яке рекомендували взагалі якось в Європі відкласти і забути про нього. А от тепер, за даними «Дзеркала тижня», з'являється така собі альтернатива. Це урядовий якийсь, урядове розпорядження про експеримент. Але якщо, ну, принаймні, побіжно так подивитися, то дуже він нагадує о той самий скандальний законопроєкт. Можете розповісти детальніше? Саме так, мова йде про скандальний містобудівний законопроект 5655. Ви пам'ятаєте, його лобіювала керівниця партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Настільки лобіювала, що навіть був такий дуже некрасивий епізод, коли вона пішла в київський госпіталь сваритися із ветераном, із громадським захисником київським, із людиною, яка, вибачте, втратила обидві ноги на війні, Олегом Симорозом. Вона прийшла розповідати йому, що він не правий, який же ж хороший цей законопроект.
законопроект. І дійшло це до того, що Єврокомісія написала величезну таку постанову, рішення про виконання реформ в Україні, що треба виконати, щоб ми потрапили через кілька років до того Європейського Союзу. І там чорним по білому написана була заборона для Володимира Зеленського підписувати відповідний законопроект, який ухвалила якраз таки монокоаліція і її дружні партії-союзники в Верховній Раді. Але очевидно, що деяким нашим чиновникам нинішньої влади приписи Єврокомісії, думка українського суспільства, думка, до речі, професійної спільноти, тому що тут варто відзначити, і українські архітектори дуже активно включилися в пояснювальну роботу, чому таке приймати і реалізовувати не можна, я маю на увазі такий законопроект. І от буквально впереддень розгляду оцього рішення Європейської Ради вони хотіли тишком-нишком протягнути цей проект, але уже не у вигляді закону, а у вигляді постанови Кабінету міністрів. І велике щастя, що до рук наших колег із «Дзеркала тижня», а саме до Ніни Ведєрнікової, потрапила ця постанова, вона її прочитала, і вона абсолютно дублює той законопроект, який нас змусили наші європейські партнери відхилити. Тобто уявіть собі ситуацію. На кону наше європейське майбутнє. На кону доля тих 50 мільярдів євро, які дуже потрібні Україні, щоб ми тут зводили свої бюджети, щоб ми мали якісь кошти на видатки українській армії, щоб ми не завалили всю нашу соціальну складову бюджету. Але тих людей, які перебувають зараз при владі, цікавить виключно те, як заробляти далі гроші на великому так званому будівництві. І справді вони там дуже хотіли пропетляти і написали, що ну це у нас буде такий тестовий проект, він просто буде діяти 2 роки і там після закінчення війни. Але ну, але давайте от чесно скажемо, ми бачимо не один і не два випадки в нашій історії, коли отакі тестові рішення могли тривати роками, могли тривати десятиліттями, їх могли продовжувати, їх могли там ще додатково обходити. Тому історія така, що оці постанови, закони треба збивати і надалі. І тут дуже важлива наша копнякова українська демократія, тому що станом на зараз, через уже другий раз розголос і те, що суспільство українське почало розповідати, що нам такі постанови, законопроекти, які будуть робити з наших міст повоєнних якийсь Шанхай в найгіршому вигляді, нам таке не потрібно. І станом на зараз Кабмін сказав, ой, ну, ви знаєте, ми відклали цю постанову, тому що вона не на часі, але ж це не означає, що вони не повернуться до неї втретє. Тому що вони розуміють, всі ці представники української влади, що можливостей заробити, вкрасти в Україні понівечені війною все менше, і тому вони будуть хвататися за такі рятівні корупційні палички. Ще одна, Марин, є така от біполярочка, спостерігається з боку представників нашої влади. З одного боку, боремось за фінансову підтримку від наших партнерів на всіх майданчиках, де можемо, переконуємо, як це необхідно. А з іншого боку, до видатків з власного держбюджету нашого українського є чимало запитань. Ну, так, якщо навскидку, то на серіали мільйони, на якісь там тихі вечори для своїх. Це ну от такі от маневри теж вважається, що вони ніким не помічені будуть. Безумовно, вони ж вважають, що все можна, і насправді оцей єдиний телемарафон, він же створює таку ілюзію, що ніхто нічого не бачить. Насправді, це ми вже проходили із серіалом Юрія Горбунова, лише тоді розголос і режим, який я вже кажу, навіть не бордерколі, а от справжнього Алабая змусив Юрія Горбунова відмовитись від тих 33 мільйонів, які він хотів взяти на свій серіал, який би прославляв уклоністів, які відпочивають на фермі Поворознюка. А історія із Оленою Кривець – це історія теж про кумівство, причому чистої води. Я нагадаю нашим глядачам, що Олена Кривець є двічі кумою президента Володимира Зеленського. Перший раз вони зі своїм чоловіком хрестили президентську доньку Олександру, а другий раз виявилося, що сама Олена Кривець є ще і хрещеною матір'ю
першої леді Олени Зеленської. І ця Олена Кравець вирішила, що їй під час війни все можна. Вона мала два інтерв'ю у своїх подружок, Маші Єфросініної і Аліни Шаманської, де вона наговорила, знаєте, купу безсоромних речей. Як вона прийшла до такого рішення піти з кварталу і запустити цей нікому не потрібен, абсолютно нецікавий проєкт за державні гроші? По-перше, це цинізм чистої води, тому що Олена Кравець має великий розкачаний інстаграм, більше 700 тисяч підписників. І давайте чесно скажемо, якби вона хотіла запустити якийсь конкурентноздатний продукт, вона могла залучити рекламодавців через свій інстаграм, і воно б абсолютно покривало всі видатки на виробництво. Але вона вирішила піти більш легким шляхом, взяти бюджетні гроші і піти на так званий канал іномовлення, який, по суті, працює як піар-майдан. Ще один нинішньої влади, який називається телеканал «Дом». Знаєте, більш цинічного пояснення я, мабуть, не чула в природі. Виходить Олена Кравець в інтерв'ю спочатку Маші Єфросініної, а потім цій своїй подружці Шаманській, розповідає про те, ви знаєте, у мене було таке тяжке захворювання, я вирішила взяти і піти, і робити свій проєкт, тому що, ну, хто знає, як ж далі складеться з таким тяжким захворюванням. І, чесно, коли вона сказала словосполучення «тяжке захворювання», я очікувала там, ну, почути там тяжкий неоперабельний рак, чи, можливо, там таку тяжку деменцію, як зараз переживає Брюс Вілліс. Ні, виявилося, що в неї алергічна реакція, кропив'янка, і вона вирішила полікувати цю свою хворобу за наш з вами рахунок, за наші з вами податки, за, знову ж таки, 33 мільйони українських гривень. Але, як ми могли помітити, тут теж дуже важливо те, що українське суспільство почало збивати. Отаке, я не побоюсь цього слова, мордерство під час війни кумів президента. І от уже з'явилася заява цієї Олени Кравець, яка каже: ой, ну ви знаєте, ну ми ж там і витратили менше на того, що вже не знімали. І взагалі у 2024 році вже не буде зніматися ця програма. А скажіть мені, будь ласка, а чим думала головою ця жінка, коли вона в 2022 році взимку брала ці кошти? Враховуючи, що станом, наприклад, на січень 2023 року, коли ProZorro виписувалося 33 мільйони, у нас вже був, наприклад, Бахмут в повному розквіті цієї фортеці, про яку говорили комунікаційні радники президента. Чим думала ця пані? Далі, давайте не забувати, що у нас потреби на фронт не зменшились, вони постійно ростуть. І витрачати такі кошти на піар подружки президентської сім'ї, воно абсолютно не комілько. Я от знайшла дуже цікавий приклад. Наприклад, у Чака Шумера, демократа американського, є дуже така популярна американська родичка-комедіантка, його рідна племінниця Емі Шумер. І от коли вона запускала своє комедійне шоу, їй не прийшло в голову прийти до свого дядька і сказати: а можете ви мені дати там кілька мільйонів американських доларів із наших податків, які платять американці, тому що я хочу реалізувати свої амбіції. Якщо ти хочеш реалізувати свої амбіції, мати своє шоу в Ютубі, то, будь ласка, працюй за ринковими абсолютно умовами. Ну, а Олена Кравець сама себе показала, і якщо ви раніше там полюбляли її жарти чи дивились якісь її програми, я закликаю всіх глядачів не давати їй жодного перегляду, тому що такі люди, мародери, в часи війни мають бути покарані. Якщо вже про медіасередовище говоримо, то у нас в невеличкому, практично такому мікропарламентському комітеті зі свободи слова новий голова замість Нестора Шуфрича, який проводить свій час у СІЗО, Ярослав Юрчишин віднедавна очолив цей комітет. Як вважаєте, як припускаєте, щось зміниться? Я не думаю, що щось серйозно зміниться. Я, до речі, не пригадую, щоб Ярослав Юрчишин у нас був медіа-менеджером чи яким журналістом. Тобто, знову у нас комітетом з питань оборони керує людина, яка взагалі якби не розуміє навіть, як працює медіаринок. Але очевидно, що їм треба було віддати цю посаду представникам опозиції. З голосом у них оптично нормальні стосунки, я маю на увазі Офіс президента України, тому Ярослав
Юрчишин. Єдине, що, до речі, з останніх заяв він сказав те, що я розподіляю, те, що єдиний телемарафон треба змінювати, скасовувати, тому що це 1,5 мільярда цього року наших податків абсолютно вилітає в трубу. Вибачте, знову, ми про це влаштували на цьому телевізійному каналі тих людей, які мали бути заканцелені в нашій професії і викинуті десь на вулицю. Раніше вони розповідали про те, що антимайдан – це хорошо, що Майдана все це такі працівні скотиняки, що ататушники мішають нам жити. Тепер воно розповідає своїм ротом слава ЗСУ. Я, до речі, не виключаю, що якби у нас Київ було окуповано за 3 дні, то всі ці Назарчики Довгі, Анастасії Даугулі і інші персонажі знімали б радісно приміри протежі, як у нас русські солдати марширують по Хрещатику. І, до речі, як показує практика, всі соціальні опитування, єдиний телемарафон вже абсолютно втрачає і поперед там телеграм-каналів, і поперед ютуб-проєктів. Тобто це абсолютно неконкурентноздатний продукт. Просто всіх олігархів це влаштовує, тому що замість того, щоб витрачати з кишені свої гроші на утримання цих телевізійних студій і купи непотрібного людського ресурсу, вони беруть гроші безпосередньо із державного бюджету. Тому, власне, заява Ярослава Юрчишина – це або такий самотній голос, тавтологія така вийшла, або ж просто іміджева заява. Ну, мовляв, от так от, але по факту це нічого не змінить. І консервація така певна нашого інфопростору ще певний час буде тривати до якогось моменту, який поки що визначити важко. Абсолютно, я з вами згодна. Серйозних змін не буде, принаймні до виборів. Влада хоче, щоб воно було в законсервованому стані, тому що вони чомусь думають, що єдиний телемарафон змусить глядачів єдиного телемарафону піти проголосувати за партію Зеленського, за блок Зеленського, чи як воно там називатиметься в майбутньому. Перепрошую. Ну і ще питання одне маю, яке, напевно, всім актуальне, всім абонентам «Київстара», не тільки їм, цих декілька днів. Маємо тут оновлення від компанії про те, що продовжує відновлюватися інфраструктура, голосовий зв'язок потроху повертається, навіть домашній інтернет вже потроху відновлюють. Але питання про те, про сам факт, який відбувся. Масштабна хакерська атака, яка стала можливою через доступ до ядра мережі, яке, власне, і відповідає за трафік між користувачами, за сервіси і так далі. Як вважаєш, до яких висновків і дій має призвести от ця подія, і чи будуть ці дії, власне, реалізовані? Найперше, я хочу відзначити дуже добру роботу наших операторів, тому що по великому рахунку Росія пробувала зробити зараз те, що в них не вдалося під час перших днів повномасштабного вторгнення. І якщо ви уважно читали новини, саме фахових людей, представника компанії, директора, і от ми там ще поспілкувалися з людьми, які безпосередньо розбираються в всіх цих системах, то мова йде про те, що наші вороги здійснили атаку через доступ до одного із облікових акаунтів працівника саме цієї компанії. Тобто уявіть собі, так би просто вони не зламали, якби в них не було цього доступу. Це безумовно історія про те, що ці облікові записи не треба розкидати де попало, не треба давати робочі ноутбуки, давати, щоб погралися діти. Тому що, вибачте, я на своєму там житті не скажу, що мені багато років, але я бачила низку історій, коли, наприклад, до урядових акаунтів, до акаунтів там серйозних політичних сил мали доступи різні люди, працівники, і інколи там дитина могла шпілитися з робочого телефона чи із робочого ноута. І це не завжди призводило до хороших наслідків. Тому це історія про те, що облікові записи мають бути в надійних руках і забезпечені безпекою. Ну, а стосовно Київстара, знаєте, я як користувач цієї мережі, я в неї вірила, я не побігла купувати пакет іншого абонента. Ну, а питання, до речі, того, кому ця мережа має належати в майбутньому, я теж думаю, ми маємо вирішити. Тому що абсолютно неадекватна ситуація, коли наші мобільні оператори належать хорошим руським олігархам, які тільки займаються тим, що зараз ходять по судам і
вимагають зняти з них санкції. А от, до речі, щодо Михайла Фельдмана, який, власне, і є, принаймні, за даними численних розслідувань, кінцевим бенефіціаром, через чимало різних фірм, зокрема, якихось офшорних структур, але по факту ниточки ведуть саме до нього. Так, він підсанкційний, але от цей актив «Київстару» якось поки що не вдається у нього на користь держави повернути. Чому так важко йде процес? Не вистачає можливостей чи бажання? Очевидно, що не вистачає і політичного бажання, тому що це такий актив, який треба націоналізувати чи повернути якимсь чином в українське поле. Це 100%. Але тут треба ще мати впевненість, що Фельдман за такий актив буде триматися до останнього, тому що це серйозні гроші, це серйозний вплив. І це історія, яку можна там вивести якось через третіх осіб і все одно лишити в своїй орбіті власності. Це, до речі, історія про те, що Україна тривалий час займалася тим, що свої активи віддавали в руки росіянам, і ми, по суті, були, знаєте, такою загородною дачею для Російської Федерації. Вони заробляли на нас гроші, вони ні за що нас не вважали. І інколи, ну, коли ти подивишся, яка власність в руках російських олігархів, ну, я розумію, звідки булися такі думки, що Україна – це не самостійна держава. Тому це історія про те, що Україні треба повертати нарешті свою суб'єктність у всіх полях. Від політичного до того, що кому належить тут по власності. Дякую, Марино, за цю розмову. Марина Данилюк-Ярмолаєва, політична оглядачка, наша колега-журналістка, включалась до нас у марафон «Незламна країна».